З нас виступає Денис Баблюк, майстер спорту міжнародного класу, який був 3 рази чемпіоном Європи в цьому році, зараз в команді він був 4 рази першим на чемпіонаті світу. Виступає також Кристіна Гілевич, майстер спорту, триразова призерка чемпіонату Європи цього року. Таркані Маргарита, майстер спорту, яка вже вигравала в цьому році 2 чемпіонати України. Хімич Анастасія, Бондар, Софія, Макарова, Анна, які теж були по декілька разів чемпіонками України в командному заліку. Ще виступає з Кам'янця-Подільського Савельєва Анастасія, майстер спорту міжнародного класу. Красота Давид, теж призер багаторазовий чемпіонатів України. І хлопчик, який не так давно у нас в збірній команді області, це солдати Валентин.